8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Завершено визнання спроможними усіх 45 об'єднаних територіальних громад на Хмельниччині. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, нині Хмельниччина посідає перше місце в загальному рейтингу з впровадження реформи децентралізації в регіоні. Визнання громади спроможною є обов'язковою умовою того факту, що громада отримає право в наступному році, я підкреслю, тільки в наступному році, отримати прямі міжбюджетні відносини з державного бюджету. В цілому нас створено 45 громад, з 62 їх схвалені перспективним планом. І, наскільки мені відомо, на цей четверг перспективний план Хмельницької області буде винесений на затвердження урядового комітету, і тоді на наступний тиждень він буде вже схвалений розпорядженням уряду. Таким чином, процес планування на Хмельниччині буде завершено, і перспективний план буде покривати 100% території Хмельницької області. 14 листопада у Староконстянтинові зберуться майстри народних ремесел з району. Про це нам повідомив головний редактор обласної газети «Хмельниччина» Іван Федорів. За його словами, зустріч місцевих умільців у подібному форматі проводять уже восьме. Ми це започаткували для того, щоб показати, скільки в нашій області є чудових людей, які займаються тим чи іншим видом народного ремесла. Ми проводимо, як правило, в кожному районі засідання за круглим столом з майстрами народних ремесел. Провели таких засідань уже 7. Після цих засідань ми друкуємо у себе сторінку і фотографії, вироби цих людей. Наступне наше засідання відбудеться у Старокостянтинському районі. Це буде середа, 11 година, у Центральній районній бібліотеці. Кожний учасник, за словами Івана Федорова, привезе до бібліотеки власні вироби. На цьому засіданні запрошується кілька майстрів народних ремесел, які розповідають про себе, про свої витвори, про те, яка мотивація рухає ними у цьому напрямку. І, звичайно, ми почуємо там коментар начальника відділу культури про стан справ народних ремесел у районі. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» за мотивами Костянтина Данкевича відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила режисер-постановник Богдана Латчук. За її словами, прем'єру приурочили до 80-річчя обласної філармонії. В опері задіяні усі колективи мистецького закладу – балет, хор та симфонічний оркестр. Запрошені також солісти із інших міст. Постановка буде зміксована, це буде і з сучасними елементами і, звичайно, не відходячи від історичної постаті та історичного фону, який не представлений в даній опері, ми будемо намагатися якось синтезувати. Ми не маємо за ціль акцентувати саме постать Богдана Хмельницького таку як історичну постать, а все-таки розкриваємо його людське нутро, це його кохання, звичайно, яке пересікається із його могутністю і величчю. Саме Данкевича, бо це знакова така опера, відома, але мало виконувана. Вона була поставлена давним-давно, вже в 50-х роках попереднього століття. І буквально ще, може, двічі після цього були постановки, і так неоправдано забулося. Партитуру з різних театрів знаходили, нотки для оркестру, це були в Києві, театри національного Києва, і театри Львівського оперного, театру опери та балету. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться 16 листопада о 18:30. Наразі це всі новини. Побачимось.